треба перевірити, як працює оптика, як працює гідравліка. Потім я отримую цифри, і по цим цифрам я наводжу машину. Один вогонь! Постріл! Регулярно руйнувати загарбницькі плани ворога артилеристам батальйону К-2 допомагає американська САУ М-109. Це колона техніки була, це яка попиталася йти в наступ, в принципі, на наших хлопчиків давити. Ну і ми, в принципі, її швидко вбрали. І хлопчикам, ну, якби трошечки легше стало. Ця артустановка може влучати в ціль на відстані до 30 кілометрів. Більш точніші боєприпаси йдуть, як і керовані, і не керовані. Це ну, різного напрямку. І характер цілі також визначається, який снаряд будемо ми приміняти сьогодні або через годину. Для мене, як для навідника, важливо, щоб ми попадали в ціль, бо це моя відповідальність. І ця машина, вона більш точна. Самохідні артилерійські установки – пріоритетна ціль для російських окупантів, а тому наші бійці дбають про захист САУ. Це сітка, це захист від ланцетів? Так, це протиланцетна сітка, це ми його називаємо мангал. Микола наголошує, навіть найточніша техніка на фронті буде неефективною, якщо нею керуватиме незлагоджений екіпаж. Втім, це не про наших захисників. Мої зайчики. Який поряд зі мною, це як ми з самих початків, бо ми довіряємо друг другу. Хлопці закінчили бойову роботу, вони зараз маскують установку і всі прямують в укриття, тому що контрбатарейна боротьба, вона не заставляє себе чекати. Артилеристи готові виконувати одне завдання за іншим, адже розуміють, кожен їхній влучний постріл береже життя українців і наближає нашу перемогу. Ніна Коломієць, Поліна Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».